День Незалежності і День міста Узин запам'ятається для його жителів численними святковими сюрпризами і подарунками. Яскравою сторінкою святкування стало відкриття символічного знаку «Я люблю Узин», який подарував місту голова благодійного фонду «Фортеця» Олександр Ференець. Відкривали стелу разом із головою Узинської міської громади Віталієм Гринчуком. З рук молодого покоління міста увесь полетіли повітряні кульки. Це мрія жити в мирі і злагоді та творити гідне майбутнє місце. Вони як вісники того, що в Узині відбулася ще одна чудова і незабутня подія. Розповідатиме про яку і спільне фото. Святкова сцена, яку розмістили на площі, захоплювала погляд виступами відомих зірок, серед яких Наталія Фаліон зі своїм лісопетним батальйоном. Вітальні виступи, нагородження, вручення подарунків, вшанування ветеранів праці, учасників АТО, жителів міста за вагомий внесок у розвиток рідного краю – все було цього дня на сцені. Розвитку і процвітання, духовної сили та волелюбності, національного духу і гідності, самоповаги і натхнення, єдності, миру зичив голова благодійного фонду «Фортеця» Олександр Ференець. Сьогодні хочу привітати і свято, побажати, щоб всі ви були натхненні, здорові, позитивні, щоб кожен день приносив вам тільки масу позитивних емоцій, задоволення, щоб у місті Узині народжувалися талановиті, обдаровані дітки, які прославляли не тільки місто Узин, а в цілому Білоцерківський район, нашу Київщину і нашу неньку Україну. Хочу, щоб у місті Узині завжди лунав дитячий сміх, було мирне небо над головою, і щоб кожен житель Узина вірив у себе, вірив у свої сили, вірив у своїх дітей і впевнений, що тільки спільною вірою і спільними зусиллями ми переможемо усі негаразди в нашому житті. А останнє, щоб було по саме менше, якому можна. То, шановні жителі Узина, свято вас, добра, здоров'я, натхнення і Божого благословення. Свято вас! В знак шани і поваги вручив благодійник подяки, грошові премії і брендові подарунки славним мешканцям Узина, які зробили значний особистий внесок у соціально-економічний розвиток, які в праці, творчості славлять рідну землю, які мають високу громадську позицію, активні і небайдужі. Щодо знаку «Я люблю Узин», то Олександр Борисович підкреслив, що це місце, яке завжди розповідатиме про ті почуття, які переповнюють душу і серце мешканців міста. Землі, дарованої Богом, оспіваної серцем, прекрасної і неповторної. І голові Узинської громади Віталію Гринчуку вручив міні-копію цього знаку. Узину пощастило. Чому пощастило? Тому що місяців 6, можливо, 5 назад у нас з депутатським корпусом виникла ідея, яку ми потихеньку почали втілювати в життя. Це на в'їзді в Узин біля заправки Shell. Ви бачили, така прекрасна стела з'явилася ще одна. Да? От ми її потихеньку, завдячуючи там деяким підприємцям, які потім теж будемо озвучувати, і спільним зусиллям депутатського корпусу, без копійки бюджетних коштів вдалося зробити ту стелу. І потім я дивлюся по Фейсбуку, Олександр Борисович відкриває Володар, ці вставищі, я довго не думаючи, запитую Олександра Борисовича, кажу, а коли в нас вже буде така стела? Він каже, на день вашого міста. Він стримав слово, стела стоїть, можете, якщо будете розходитися вже аж після півночі, подивитися, вона недалеко від мерії, прекрасно, десь вона так само і виглядить. Я дякую, Олександр Борисович. Як зазначив далі у промові узинський голова, дякуючи благодійнику, нехай подальша плідна співпраця буде запорукою розвитку узинської громади. Ініціативність, відповідальність, взаєморозуміння та взаємопідтримка, звісно, дають і даватимуть тільки вагомі результати. А Олександр Борисович всім присутнім від щирого серця, від усієї душі. Бажав сил і натхнення у всіх справах. І щоб мрія про краще майбутнє окриляла на нові звершення, нові добрі починання задля добробуту і щасливого життя.